Лише 4% українського сміття переробляється. Тим часом у Західній Європі цей показник вище 50%, а от у Швеції рекордні 99%. На багатьох сайтах з'являються статті про те, що сміття – це гроші. Попри це, українці вивозять на смітники пляшки, шмаття, папір та пакування. Це все цінні ресурси, бо їх виробництво коштує більше, ніж переробка. 7 пластикових пляшок можуть перетворитися на футболку. В середньому за 24 дні промоутер листівок роздає одне дерево. З алюмінієвих пляшок голландці вже на перший рік роблять велосипеди. Більшість українських товарів до цих пір залежить від курсу, так як змушені закуповувати тару за кордоном. Ми ведемо боротьбу ціною крові за кожен клаптик української землі, а 7% її території – це як площа Данії, зараз займає сміття. Тисячі сміттєзвалищ, що отруюють ґрунт, підземні води і атмосферу. При цьому Україна закуповує сміття у інших країн. Поліетиленові пакети у Польщі, макулатуру у білорусів. У нас є десятки сміттєпереробних заводів, один навіть для тетрапак, які простоють без сировини. Уже з наступного року на сміттєві полігони України не прийматимуть невідсортоване сміття. Колектив каналу СК1 регулярно здає макулатуру. До збору списаних паперів та коробок на телеканалі ставляться відповідально. До того ж, таким чином можна заощаджувати. Ми вирішили показати, що в Житомирі вигідно здавати макулатуру. А скільки за тут виходить? 122,40. Здати папір на макулатуру у цьому пункті коштує 3.40 гривень за 1 кілограм. Ми здали 36 кілограмів і отримали 122,40 гривень. Зароблені на смітті гроші витратили на цукор та чай. Ці товари розходяться швидко, тому поповнення запасів у колективі вітають. Фруктовий треба, щоб був. А може вам дивіться? А один заварний треба, щоб був. 59. 3 пачки по кілограм. Таким чином, здавши папір, ми зекономили і отримали можливість купити 3 кілограми цукру, 3 пачки чаю та 2 пакування серветок. І навіть залишилася здача. Збираючи використаний папір, можна не лише допомогти довкіллю, але й заробити. Це стосується і пляшок, і пластикових, і скляних. У Житомирі діють пункти прийому інших матеріалів – батарейок, термометрів, шмаття та дощок. Берегти довкілля та економити просто – все залежить від бажання. Ніна Томчук, Катерина Умінська, телеканал СК1.